Мені проростає напруга якогось порятунку. Порятунку від думок. Порятунку від утечі від себе. Порятунку від буденності. І де вона береться? Не питаючи дозволу ні в кого. Неначе зоряна крамниця запрошує завітати в гостину, пригостити трав'яним чаєм з імбирем і лимоном. Правда, холодно, як цей вечір. Холодно зовні і нестерпно гарячо всередині себе. І десь, уже за обрім думок, накрапає дощ із пелюсток пролісків, які о цій порі прощаються з весною. Хіба можливо виміряти час, коли тебе немає поруч зі мною? Ні, то лише уява обрію захмареного, який у мавки позичив туман, аби огортати ним молоді серця і відвертати стежину щастя в хащі непрохідні, де поселяться зневіри вороння, що прагне заволодіти душею світлою, незахмареною, заплутати надію в тернові віти, без жалю і забуття. Напруга порятунку, можливо, втеча від, та хіба можливо позичити час? Хіба можливо позичити тепло? Хіба можливо позичити погляд твій? І де береться та сила, що так окриляє мрію? Де? Проросту проліскам. Вони ж таки проростуть. Забояють на той рік. Побачать твої сни. Ніби тебе в цвіту. Ну а ти, опустивши очі, позабираєш мої думки придорожні, чи, може, мою любов до квітів? У чому завинили мої квіти, посаджені для тебе? Хіба вони вже не мають сили у твоїй душі? Хіба вони дивилися тобі в очі, не плачем, а любов'ю хилилися до тебе? Вони всміхалися весні й учора, і сьогодні, всі дні. А ти чомусь мовчиш, моя ладо, ти мовчиш. Холодний вітер розхристує посаджені квіти, зриваючи останні пелюстки. Невже ти не чуєш зойки їх печалі? Розхристані стоять, розгублені, з росою на устах пролісків любові. Не у вісна, а в очах моїх. Хіба можливо писати тишою листи? Хіба, питає ніч, питає день у твоїх снах. Я завжди з тобою, кожної миті. Хіба ти не відчуваєш, щоразу, коли хочеш утекти від сірої буденності, заховатися від усіх, ти ніжно береш мене за руку, і ми злітаємо за обрій часу у відкритий нами зоряний світ. У нашій зоряній гостині ми п'ємо настояний роками цілющий чай, заварений на травах, що разом збирали на нашому острові кохання. А потім ми розфарбовуємо зорі нашими кольоровими мріями. Тільки одну ти захотів залишити у первозданній її красі, найяскравішу зірку, яку назвав моїм іменем. Оскільки весен промайнуло, та хіба я можу забути ті ніжні слова, набруньковані ранньою весною, тією першою весною, коли вперше наші погляди зустрілись. Твій погляд, зітканий із ніжності і любові, проник у кожен закуток моєї душі, посіявши в ній неспокій
і хвилювання. А забріяні очі твої враз прочитали усі сторінки мого життя і потаємні мої думки. Хіба ти не відчув, як щиро подаровані твоєю світлою душею ніжні проліски проросли у моїй зраненій душі, засяяли в моїх очах, надавши їм зеленавого блиску? Як я вдячна тобі за ці перші проліски, за ніжні проліски, що проросли, від сну прокинулись вони, і на проталинках самотньої душі так мрійно білосніжно зацвіли. Незаймані, душею чисті, тендітні, серцем променисті, привітно посміхнулися мені і завесніли мої дні. Тепер, коли ти садиш ці дивось квіти навесні на затоптаних байдужістю людських стежках, я поруч, я з тобою і наші проліски. Пам'ятай, любий, ті проліски, що цвітуть у нашій душі, ніхто і ніколи не зуміє зірвати чи потоптати, бо проросли вони з нашої чистої любові. Хіба що ми самі захочемо їх зірвати. Як ти з любов'ю нахиляєшся до кожної квітки, хочеш захистити від поривів холодного вітру їхні тендітні пелюстки. Поряд з їхнім диханням ти відчуваєш і моє, і чуєш, як схвильовано б'ється моє серце.